Правоохоронці Сумщини затримали чоловіка, який викрав більше 2 тонн зерна. Слідчі Роменського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури повідомили про підозру жителів Сумського району, який викрав зі складського приміщення приватного господарства більше 2 тонн посівного насіння різних зернових культур. У ході обшуку у нього вдома було виявлено викрадене майно, а саме – мішки з кукурудзою, соєю, насінням соняшника та господарський інвентар. Близько тижня тому до нас звернувся мешканець одного із сіл району із заявою щодо викрадення більше 2 тонн зерна із складського приміщення його приватного господарства. Під час огляду місця події були виявлені та зафіксовані сліди, залишені зловмисником, які в подальшому і привели до самого крадія. Ним виявився житель Сумського району. У ході обшуку у нього вдома було виявлено та вилучено посівне насіння різних зернових культур загальною вагою більше 2 тонн, а також господарський інвентар. Чоловікові вже повідомлено про підозру у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». Наразі він перебуває під вартою. За словами правоохоронців, слідство триває.